Вітаю. Сьогодні в студії ми поговоримо з вами на таку тему, яка відома для всіх нас. Оскільки, коли ми народжуємося вже в пологовому будинку, наші батьки, ну власне кажучи, мали вже таку мами, мами наші мали таку бірочку, і на цій бірочці було написано власне, стать, було зрозуміло, коли ми народжені, і навіть було показано в яку годину відбулося народження. А вже по виходу із пологового будинку власне, наші батьки приходили до ЗАКсу, РАХСу і отримували там. Свідоцтво про народження, фактично, це метричні виписи. І ось а, сьогодні я хочу поговорити власне на цю тему, а коли вперше почали фіксувати ці метричні записи. І чи можемо ми встановити за метричними записами генеалогію роду? Адже на сьогоднішній день я знаю, що дуже багато і у нас країні і за кордоном людей складають свої родоводи, цікавляться дуже генеалогією. І взагалі чи це можливо на сьогоднішній день встановити от, історію свого роду? Так, можливо, оскільки насправді ну, з досить давніх часів українці вже вели метричні записи. Традиція вести метричні записи взагалі це слово метрика, воно латинського походження, і е, звучало воно так: матрікула, тобто в перекладі означає каталог або реєстр список осіб. І власне, отакий от тип документів відомий уже із початку тисячоліття, тобто власне з перших століть християнства. Зокрема, відомі перші метрики хрещення. І ці метрики хрещення: лібервіта, матрікулати, каталоги баптісторіум, ну, вони відомі вже фактично з третього століття. У творах отців церкви зустрічаємо вказівки про необхідність запису хресних імен. Власне кажучи, в Україні. Ми почали фіксувати ну, за західним зразком, ми почали фіксувати перші метричні записи народження дітей та хрещення дітей вже у кінці 16 століття. Але це відбувалося нерегулярно. Власне кажучи, в Європі почали вестися такі метричні записи за рішеннями Триденського собору з середини 16 століття. Першими, хто включив і зробив таку форму ведення метричних записів був відомий для нас митрополит Петро Могила. Чому він відомий? Ну багато хто з нас знає звичайно такий прекрасний вищий учбовий заклад, який працює в Києві, який носить назву Києво-Могилянська академія, адже він дійсно зафундований, тобто створений Петром Могилою. Петро Могіла в 1646 році. В друкарні Києво-Печерської лаври видав великий требник. До речі, в нашому музеї, музеї книги і друкарства України, в якому я працюю, є два примірники цього унікального видання. Требник Петра Могили якраз і містить в собі форму, одну першу друковану форму метрики, яка поміщена в цій книзі. Власне, требник Петра Могіли, він оповідає нам про різні обряди Православної церкви. Туди були внесені і нові обряди, нові молитви. От зараз ми бачимо з вами ілюстрації з цієї книги, і ми бачили там щойно з вами обряд хрещення, як відбувалося хрещення. Після того, до речі, Петро Могіла, який вніс ту форму у цю книгу, він послуговував. Західними зразками він знав, як це відбувається в римо католицькій церкві. І е, чітко записано там, що власне в метричних записах під час народження дитини і під час хрещення треба писати обов'язково рік народження, місяць, е, хто батьки, якого вони стану, шляхетного чи не шляхетного стану, хто куми, обов'язково вказувалися куми і вказувалося також віросповідання. До речі, вже говорячи про метричні записи, мені хочеться сказати і також і про обряд вінчання, адже пізніше в метричних записах вказували не лише дані про хрещення, а вказували дані також і про вінчання, і також дані про смерть. Ну, в великому Требнику обряд вінчання дуже цікаво описаний, а описаний, власне, також українською мовою. І що цікаво, там є клятва молодих під час вінчання, яка взята також із європейських требників і яких немає в більш пізніх виданнях. Адже відомо, що російська церква цензурувала наші требники, а в традиції російської православної церкви не було власне під час вінчання давання клятви. І я зараз би хотіла зацитувати, тому що. Це також характеризує взагалі то традиції українського народу. Отже, що повинні були казати, говорити під час вінчання наречена та наречений. Перш за все, жених свойственним русським язиком, глаголіт, русським, тобто давньоукраїнським, мов за мною, я емерек, беру собі тебе, замалжонку. Тобто за жінку, шлюбую Тобі милость, віру і учтивость Малжонською, а і ж тебе не відпущу аж до смерті, так ми, Боже, в Тройці святої Єдиній помози і всім святою. Тобто шлюбую тобі милость, віру, учтивость і послушенство Малжонської. І обов'язково під час вінчання запитували як нареченого, так і наречено, чи вони за власним бажанням хочуть сьогодні вінчатися ж хтось із них говорив, що то є примус, то ніколи священик не мав права їх повінчати. Це говорить про те, ну, які були насправді права у жінок тоді, в середині XVII століття, на території українських земель. Ще один дуже цікавий требник требник львівського єпископа Арсенія Жилиборського, цей требник був надрукований в 1645-му у Львові. І ось тут також є слово молодим навінчанням. В цьому слові молодим навінчання ми чуємо ось які слова. Тим же способом ти, сину милий, натось повинен добре пам'ятати, вже балжонку свою маєш мети за сповного і сердечного собі приятеля і товариша, а не за невольницю і подножка, або вим не з ноги ти, її Бог сотворив, але з ребра, близько серця будучого, аби ся ото лючив і знал, їй би собі бути приятелем. Сердечним і оною щирою любов серця показує. Ось цей правдивий малюнок, як за даних часів, власне, ставилося до жінок. І отже, ця, ця, до речі, присяга. Ось зараз ми з вами будемо говорити ще про одну нашу давню книгу, власне, уже окремо, як підручник для священників, метрика Йосифа Шумлянського, яка була видана у Львові в 1687 році. Саме ось у цій метриці. Також оце слово, яке я вам щойно зачитувала, слово молодим навінчання, в кінці книги також було написано надрукована. І отже, чим унікальна і цікава для нас метрика Йосифа Шумлянського. Хто такий взагалі був Йосиф Шумлянський? Йосиф Шумлянський це була дуже цікава особистість. Він був єпископом, але при цьому він зростав при дворі польського короля Яна Собеського. Це людина була високоосвічена, яка знала багато мов, яка, до речі, брала участь у різноманітних війнах. І він був одним із тих, хто був ну, разом із. Королем брав участь у битві під підвідним, і це була людина, яка мала такі дуже цікаві демократичні погляди, які при кожній нагоді, не дивлячись на те, що він був єпископом, він намагався дійсно допомагати тим, хто потребував тієї допомоги, втручався в різноманітні судові справи. А що стосовно до метрики і чому він її видав, от якраз у цій метриці, яка видана в 1687 році, і який Теж надзвичайно рідкісним примірником описано, як власне священники мають фіксувати хрещення, народження, вінчання та смерть. Буквально дуже детально описано. Причому що дуже цікаво, описано це все українською мовою і зроблений. Наголос на тому, що власне, він під час складання цієї книги він послуговувався метрикою, тобто, власне, формуляром метрики, який був надрукований у Требнику Петра Могіли. Проте, як зазначає сам Шумлянський, книга Требник була вже на той час дуже рідкісною, хоч і видана була всього може, з 30 років по тому, як вже Йосиф Шумлянський взявся свою книгу видавати. І також він він зазначив, що священники не дуже охоче е, займалися тим, щоб вести порядком ці метричні записи. І ось, власне кажучи, Йосиф Шуплянський ставить таку вимогу до священників, що при кожній, при кожній церкві треба взагалі-то це фіксувати. Що цікаво, метрика Шумлянського вона була надрукована таким чином, що із е, власне є, от, наприклад, іде перша частина цієї метрики, яка присвячена е, власне. Хрещенню і народженню дітей. І після того були спеціально залишені вплетені чисті аркуші. Може, понад 30 чистих аркушів. Потім йде другий розділ книги, друкований, і знову йде понад 30 чистих аркушів. Третій розділ, де вже йдеться про поховання, і також чисті аркуші. Для чого? Для того, щоб священники, маючи під руками оцей підручник, відразу в ці, в ці, на цій сторінці чистих аркушів якраз і вносили усіх тих своїх парафіян, які в той момент народжувалися, чи вінчалися, чи відбувалося поховання. І, власне, в цій книгі, примірник якого ми щойно вам показували, ви бачили, що там є і друкований текст, і ви бачили е дуже. Гарно власне, різними священниками, і там описано, які конкретно священники вносили ці записи, внесені записи про жителів містечка Солотвано. Це містечко на сьогоднішній день існує. На жаль, не збереглася та церква, де власне, велися ці записи. Це церква була Різдва Пресвятої Богородиці. Ми, власне, з тих записів про це дізнаємося. Але це є зараз на сьогоднішній день прекрасна нагода у жителів містечка Солотвино поцікавитися своїм власним родоводом, тому що там дійсно внесено прізвища, а також моменти хрещення, вінчання, поховання з усіма деталями, в тому числі вказаний і стан, тобто чим займалися ті чи інші люди. І аж від 1698 року там внесені записи і по середину 19 століття. Власне, цей примірник нам приносив колег. Я займалася атрибуцією, вивченням цього примірника. Він дозволив нам зробити перезняти цей примірник повністю, і тому ми маємо власне, ну, гарну, якісну фотокопію, і ми можемо з тої фотокопії покористуватися. А зараз мені би хотілося трошки оповісти, власне, ну, почитати вам із цієї метрики, тому що ця метрика цікава не тільки тим, що ми дійсно ну, дізнаємося, який був порядок запису. І ми дізнаємося про дуже багато цікавих людей. Але в цій метриці ми, наприклад, читаємо, як сам Йосиф Шумлянський ставився до того, чому мали би вчитися діти, де вони мали би навчатися, де вони мали би отримувати освіту, якою мовою вони мають говорити чи вчитися. І ось зараз я вам зацитую це безпосередньо із цих текстів. Отже. Про це все ми дізнаємося у розділі розділі книги Метрики, яка носить назву Нравоученія Коїареям. В нравоучені коїареям Йосиф Шумлянський дуже цікаво описує про те, якими, наскільки якими цунотами мали мати священики для того, щоб мали право служити в церкві і сповідувати людей. А це, звичайно, ну, в першу чергу вони повинні були здавати. Приклад парафіянам, ну і також вони повинні були бути охайними. І ми там читаємо ось отакий текст: опаство же тіла, або охендожність над тим належить, аби священник завше, особливо Господи, до церкви Божої на Наслужені йде, на собі мав сукману пристойною, незахляпаною, голову і бороду учесаною, руки умити, пазурі обрезані, байові уси, якщо в котрого суть великі нависли на уста можуть бути без сумніння наперед постриженні. І обув на ногах нехай буде чистеє і не дихтяне, а не ходаки або постоли личане, але вже боти, або принаймні сандалія, папуце повинен священний, кожний мати до служення особне. І як на завершення, він говорить: чистота єсть душі, особлива красота. До речі, відмічалося також і те, що у церкві священники інколи ну, проповіді таким чином виголошували або співали під час проповіді, що такі такий спів можна було назвати козлогласіє. І ось оце козлогласія воно було заборонено. І про це власне, єпископ Йосип Шумлянський вирішив, що треба теж обов'язково сказати, що треба не, не і змишляти і формувати голоси, і же то є козлогласіє. А треба, бо і це є також гріх, а треба старатися співати так, як належить. До речі, в цій, цій ж книзі, знаєте, от часом, коли вивчаєш такі книжки, наші давні книги, які видані 300-400 років, ти раптом бачиш перед собою наче як живу людину, яка жила в той час. І ти відчуваєш, власне, чим вона жила, які були переживання? От переживання українців, тогочасних українців. Переживання були наступні: Ми жили тоді, українці жили тоді на теренах держави Речі Посполитої, тобто Польської держави. І Безумовно, інколи. Ну, були певні е, тертя між католиками, греко-католиками, православними, польськомовними, україномовними. І ось що про це пише в цій же книзі Йосиф Шумлянський. Наслухаємося й того часто, що нам панове, духовенство римської тобто католики, а часом і ляда, тобто поляки, хто примовляє, простотою називає або неуками. А то для того самого жилеті. Інського письма або польським мовити не уміють, хоча другий священник в словенському язику і письми буде добре учений і умітний, і більше уміти би не повинен. Тільки кожний свого власного язика добре письмо, але ж латинського або польського не уміє. Тої ж у пана простак, ось отакі були стосунки. Що ж потрібно робити. А єпископ Йосиф Шумлянський говорить наступне: при цьому він вважає, що треба знати в першу чергу свою мову, вивчати в першу чергу свою мову про те. Подобає же єпископу, або священнику бути учительно, і сама слушність або потреба духовна того по нас витягає в краях корони польської, тобто Речі Посполити, аби до наше російське, православне, духовенство римському язиком принаймні кореспондувало. Ну, фактично, звучить як сьогодні. Кореспондувало. Жеби священник з паном політичне, а політичне це значить пристойно, благопристойно. Розумно політична моглася розмовити і на задання якої трудності умісно відповідати. Просто потреба овшек і духовенство нашому тетешими, не тільки словенського, але й польського, а можна й латинського бути умітному аби правячи добре в своєму домі, абисті синов своїх з молодих дитинських літ запробували перший свого словенського язика, язик добре навчивши, потім до школ польських і латинських не забороняли, і овшом оце їх промовляли. Суть ласки Божої школи не тільки тут, у Львові, в Ярославі, в Кракові, але й в Києві, ще за держави найясніших монархів, королів польських, а за особливим старанням блаженної пам'яті просвященного митрополита Київського Петра Могіли зафундований. А тепер за держави благочестивих царів і великих князів російських повелені і скарбах новореставроване або оновлюване. Суть і ближній нас в Гощі, Гоща, це і зараз є. Там в Гощі, до речі, тобто тут от ми зараз чули про те, що він говорить, що треба навчати дітей різним наукам, віддавати їх до шкіл. Школи є, як він сказав, і в Кракові, і у Львові, і в Києві. В Києві створена Петром Могілом. Бачите, ми з вами повертаємося зараз до Києво-Могилянської академії, ось за цими словами. А також і до Гощі. А Гоща там також Петро Могила заснував колегію, таку ж, як і в Києві. І отже, він говорить, суті в нас в Гощі. Дорога Теж за успокоєння монархов християнських, хвала боговольна, так з Києва. Нам же чеснеє оце ви своїх для науки посилайте, кошту не жалуйте. А якщо немає що дати, кажи йому для науки де хочеш вендрувати, куди хочеш їхати вчитися і много утерпіти. Горяк бо корінь учення. Але на потом сладок, і будеш мати з нього утіху. Син, бо примудр веселить отця. Безумен же печаль матері. Оце я, правда, не зовсім зрозуміла, чого син примудрий це значить радість батька, а безумен же печаль матері. Але, ну так, як то кажуть, не викинеш цих слів із книги. А якщо того синові заборониш, то йому фортуну, щастя, дорогу загородиш. А єжелі кому здається, от до Києва далеко. Посилай тоді до гойщі, може й тут поучитися добре, так руського, словенського, як і польського і латинського письма і язика, сам міти і міти, і мію обіцюю. Тобто, як ми бачимо, власне кажучи, єпископ Йосиф Шумлянський в своїй метриці. Наголошує, що звичайно дуже важливо навчатися дітям дуже важливо отримувати освіту, дуже важливо вчитися своїй мові, і це він зробив, власне довівши, надрукувавши цю книгу, оцю метрику саме давньої української мови. І він там наголошує, що я друкую не церковнославянською, а саме руським язиком, тобто давньою українською мовою. І в той же час він наголошує, що не треба цуратися і чужих мов, і не треба цуратися. Іншої освіти. Стосовно до е, інших розділів книги, е, в цих розділах книги ми з вами також е, зустрінемо і е, окремо реєстри. Реєстри як живих, так і померлих. І, звісно, за такими реєстрами, ну, власне кажучи, і можна намагатися е, встановити генеалогію роду. До речі, що ж відбувалося потім? Сьогодні ми з вами і зараз говорили про метрику Львівську. 1687 року. Проте частина українських земель, більша частина українських земель, згодом війшла до території Російської імперії. І, власне, уже в 1702 році російський імператор Петро І видав указ, за яким в усіх церквах православних, а потім і католицьких, і іудейських, повинні були ввестися метричні засоби, записи. Я вам хочу сказати, що священники не за. Завжди добре виконували ці настанови. І фактично така уже усталена традиція вести метричні книги а, була, фактично прийшла аж у 19 столітті. А, метричні книги обов'язково копіювалися, і копії цих метричних книг раз в рік надсилалися до консисторії, якщо це були православні церкви, католицьких деканатів або іудейських равенатів, в 919 дев'ятнадцятому в 1919 році, коли прийшла вже радянська влада, і в основному церкви, як то кажуть, вони ну, були заборонені і, звичайно, припинили свою вже діяльність: чи то католицькі, чи то греко-католицькі, чи православні, чи юдейські. І ось цього часу було видані окремі укази, за якими ну, такі записи метричні, ну, власне, народження, одруження, смерть людей. Вже фіксувалася державними органами, тобто рахсами чи ЗАГСами, ну, в сьогоднішньому розумінні ці слова, де зберігаються на сьогоднішній день ці документи, як можна встановити свій родовід чи генеалогію роду. В першу чергу ці документи зберігаються в Центральному історичному архіві, який знаходиться в Києві на Солом'янці. І а, в, в тому центральному історичному архіві дійсно зберігаються, я там працювала деякий час, там зберігаються. Багато томів цих метричних книг, ну, різних конфесій, тобто це і католицька конфесія, це і греко-католики, це і православні. Також такі метричні книги зберігаються і у Львовському історичному архіві, там також є Центральний історичний архів у місті Львові. Можуть вони зберігатися також і в обласних архівах, а частина документів і досі зберігається в архівах ЗАГСів. На жаль, не всі. Ці документи збереглися. Дуже багато Україна і не лише Україна потерпіла під час різноманітних воєн, а також боротьби з релігією. І, власне, в той час знищувалися такі книги. Деякі із цих книг і на сьогоднішній день є важкодоступними, особливо якщо це стосується ЗАГСів. Проте ми все ж таки з вами можемо завжди попробувати встановити історію свого роду. Для цього потрібно запитати. Своїх батьків, бабусь. Точно запитати, якого вони були в чи вони були християнами, чи вони були юдеями, як які ім'я отримували при хрещенні, при народженні, хто були хресними і, звичайно, дуже важить, дуже важить в якому році що відбувалося. І пам'ятайте, що дійсно, ну, на жаль, пам'ять наших рідних вона часом нам дає. Можливість відчути себе ну, в часі, можливо, 100 років, 150 років. Але пам'ятайте, що в історичних архівах знаходиться дуже багато документів, які можливо нададуть вам можливість встановити історію вашого роду і розширити межі знань про історію вашого роду іще на декілька століть. Отже, гадаю, що такі пошуки будуть успішними. Приходьте і до нас у музей, музей книги і Трукарства України. Ми можемо показати вам дуже цікаві видання і, можливо, дещо вас і зацікавить. Завітайте до історичних архівів. Історичні архіви також приймають власне всіх, хто цікавиться історією. І я впевнена, що ви багато що для себе знайдете цікавого.